Прикидаючись соціальними працівниками, шахраї ошукують стареньких. У Запорізькій області тільки за останній тиждень зафіксовано два таких випадки. А стається їх значно більше, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної служби України у Запорізькій області Катерина Шевченко. Тож сьогодні у темі дня говоритимемо, як убезпечити себе від шахраїв. У студії працює Наталя Зворигіна, і з сурдоперекладом нам допомагає пані Галина Воротнікова. Добрий вечір. І я хочу привітати у нашій студії гостей. Це пані Марина Боринос, керівниця Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування населення. Добрий вечір. Добрий вечір. І пан Денис Кияшко, поліцейський 2-го батальйону управління патрульної поліції у Запорізькій області. Добрий вечір. Вітаю. У мене до вас питання одне на двох. Як часто у своїй роботі ви стикаєтесь із ситуаціями шахрайства по відношенню до літніх людей? Пані Марина, з вас почнемо. Ну, у Запорізького територіального центру на обслуговуванні состоїть свыше 2000 пожилих людей. Именно тех пожилых людей, которые уязвимы, которые нуждаются в помощи, которые не имеют родных и близких, которые могли бы их унебезпечить от этого шахрайства. Поэтому мы чувствуем огромную ответственность перед этими людьми. И поэтому периодически социальные рабочие проводят с ними беседу. Беседу о том, что нужно открывать двери только тем людям, которых они знают, либо тем людям, которые представляют определенные службы. Что нужно очень внимательно относиться к тем предложениям по покупке каких-то товаров, вещей, которые поступают. И что нужно беречь себя, скажем так, беречь себя, свой кошелек, свои деньги, свою пенсию. Пане Денисе, а у вас як часто трапляються такі випадки на службі? Ну, патрульна поліція – це перший, хто приїздить на виклики такі за шахрайством. І тому, ну, як ви самі сказали, це їх близько буває там два рази в неділю, може й більше, коли як. Тут головне, що знати, що, по-перше, як менше зробити доступу до власного приміщення, якщо ти сам, частіше так і є, людина вже, якщо пенсійного віку, не відчиняйте двері. Якщо вже це представляється якимись соціальними службами, перевіряйте ці документи. І взагалі, чи є необхідність допускати до житлового приміщення таку особу? Я пропоную зараз послухати вашого колегу Володимира Шека, поліцейського 1-го батальйону управління патрульної поліції у Запорізькій області з приводу цього питання. Будь ласка, покажіть нам на екрані. Приходять люди, представляються працівниками якихось соціальних служб, працівниками правоохоронних органів, пред'являють підробні посвідчення, а бабусі, дідусі на це звертають увагу та довіряють їм. Люди під час того, як представляються, заходять до квартири, будинку, та поки хазяїва будинку відволікаються, вони намагаються обшукати квартиру та якось обжитися речами або грошовими коштами. Декілька тижнів тому бабуся заявила про те, що в неї поцупили гроші, пропали гроші в кількості 2000 доларів. Люди прийшли до неї, представились працівниками соцслужб та почали їй пропонувати більш покращені умови для життя, якісь там знижки на товари. Ми вам запропонуємо товари за більш нижчими цінами, які вас заінтересують, зацікавлять. А, звісно ж, бабуся на цей, м'яко кажучи, повелась. В той час, коли бабуся йшла за своїми документами, вони обшукали квартиру та винесли гроші. По факту бабуся нічого від них не отримала, вони побажали їй всього кращого, здоров'я і пішли з квартири. Бабуся через деякий час побачила, що пропали гроші та звернулася в патрульну поліцію. От такий свіжий випадок буквально. Я прошу вас, прокоментуйте, пані Марина, з вас
почнемо? Ну, нерідко, що пожилі люди оказуються об'єктом для шахрайства. І, звісно, бабушка молодець, що вдалося зберегти те, що є. Ні, їй якраз не вдалося зберегти. Не вдалося. Вона потім тільки зрозуміла, що її ошукали, і звернулася до поліції. Тут вона, може, молодець, що все ж таки звернулася до поліції. Це можна вважати як негативний примір. Негативний примір, тобто, коли чоловік дозволив себе ошукати, не проявив бдительності, внимательності, довірчивість проявив до цих людей. До речі, от до пана Дениса у мене таке питання, і пані Катерина Шевченко наголошувала, що зафіксовано два випадки, а відбувається їх значно більше, через те, що люди не позиваються. От прокоментуйте, будь ласка, тут жіночка звернулася до поліції, а от коли не звертаються? Ну, випадки такі дійсно бувають, і люди взагалі не вірять, що можуть когось знайти з цих шахраїв, оскільки не завжди запам'ятовують прикмети таких осіб, тобто не увагу цьому не приділяють належного чину. І тому, коли вже заявляють на 102, інколи навіть фрази звучать, що вони не пам'ятають, якого зросту були, в чому були одягнені, навіть кількість буває таке, що не можуть сказати, кількості осіб, які приходили, оскільки буває шахрай не один приходить, а зі спільниками. Але разом же з тим дуже важливо повідомляти про це поліцію, і ваші фахівці зможуть розпитати людину, зробити все, щоб вона пригадала якісь деталі. Це для чого треба робити? Звісно, що це потрібно робити, оскільки цю людину, як найшвидше заявлять на лінію 102, так найшвидше екіпаж патрульної поліції будуть опрацьовувати цю інформацію. І на майбутньому, якщо це не зараз вони її там десь в цьому ж районі, скажімо так, зустрінуть цю особу, можливо, десь в іншому районі, або за прикметами згадають схожу особу за цими ж прикметами. Тому це дуже потрібно, щоб особа зверталась на лінію 102 у випадку, якщо сталося таке правопорушення. Тобто кожне звернення до поліції – це можливість припинити цю шахрайську діяльність, так? Так. Пані Марина, в мене до вас отаке питання. Ви як фахівчиня, от скажіть, будь ласка, за якими ознаками можуть люди відрізнити шахрая від працівника підпорядкованому вам підрозділу соціальної служби? Ну, у нас свыше 200 соціальних робочих, які предоставляють услуги пожилим людям. І ні один із них не йде к человеку просто так. Либо по звонку заведующего отделения того, кто он хорошо знает. Называется фамилия, имя человека, описывается человек, и, соответственно, его впускают в квартиру. Либо за руку берут, ведут и представляют нового работника, который будет предоставлять услуги этому человеку. К тому же наши сотрудники имеют все удостоверения, которые они предъявляют, когда приходят к новому человеку. Давайте переглянемо, у нас є сюжет про роботу фахівців, соціальних робітників, і це дуже… Давайте подивимося цей сюжет. Вплив шахраїв відчув на собі і підопічний Вознесенівського відділення Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування населення 77-річний Равік Ізмайлович Ахмеров. Приходив один бовдур, типу електрика. Але що у мене взяти? Мене нехай візьме. Для тих, хто не залишає власних домівок через поганий стан здоров'я та не може прийти до центру, працюють фахівці відділення соціальної допомоги вдома. Соціальну послугу догляд вдома нашим відділенням отримують 349 громадян. Отримують вони як безоплатну соціальну послугу, так і платну соціальну послугу. З числа обслуговуваємих нами громадян у нас 125 ветеранів війни, 10 інвалідів війни, 142 громадяни, які мають статус дитини війни, і 118 інвалідів різних груп загального захворювання. Передбаняти доставка продуктів, медикаментів, гігієнічні послуги, приготування їжі, внесення комунальних послуг, прибирання приміщення. Траплялися випадки, коли люди приходили як пенсійний фонд, пропонували добавку до пенсії. І що вони робили? Ну, просили документи. Тобто просили документи, поки чоловік йшов
нести цей паспорт, ідентифікаційний код, вони ошукували квартиру, забирали гроші. Проводимо заняття з соціальними працівниками. Вони кожен день на адресі, спілкуючись зі своїми клієнтами, розповідають, що треба їм робити. Тобто не відкривати постороннім двері. Коли людини представляються соціальним працівником, робітником, пропонувати, щоб вони показали своє посвідчення. Також ми розробили такі краткі списочки, там, де написали телефони поліції, номер соціального робітника. Тобто всі краткі дані, кому можна звернутися, коли к вам прийшов така людина. Соціальна робітниця Світлана Салаєва присвятила допомозі безпомічним стареньким 20 років свого життя. Люди різні, до кожного потрібно приспосаблюватися. От, під кожного підстраюватися, і закупки робимо, і прибираємо, і їсти готовимо, і по больницям, по лікарням бігаємо, і оплати комунальних. Ми насамперед завжди повинні предупредити людину, що ходять шахраї. Якщо до неї приходять, то людина повинна потребувати посвідчення якесь, а якщо його немає, то не відкривати двері і тоді позвонити до нас. За словами Світлани Салаєвої, правдиві посвідчення соціальних робітників мають фотокартку, печатку установи та особистий підпис працівника. Пані Марина, скажіть, будь ласка, які саме конкретно, які самі послуги надають соціальні робітники своїм підопічним? Соціальні робочі предоставляють більше 20 різних видів услуг. То, що ми предоставляємо конкретно кожному підопічному, залежить від того, в чому він нуждається. Ну, найбільш розпространена – це доставка продуктів, інших товарів з магазину, з ринку. Это помощь в уборке квартиры, сопровождение в больницу, транспортные послуги мы сейчас предоставляем, оплата платежей, как было сказано. То есть большой спектр услуг тех, что человек именно нуждается в этот момент. Зрозуміло. Тобто навіть по тих пропозиціях, які роблять так звані соціальні працівники, можна визначити, чи реальні вони соціальні працівники. Коли вони пропонують, наприклад, борошно по 3 копійки або цукор за 18 копійок, то це вже не соціальні працівники однозначно. Да, ми продукти закупаємо, товари тільки за гроші підопічних, ті, які вони нам дають, і ті, які вони заказують, то, що в них нуждається. У магазинах, на ринках? Да, на ринках, да, ми не ходимо, не представляємо, не распространяем какие-то там товары, бытовую химию или другие вещи. Мы просто выполняем поручения, те, которые дают нам наши клиенты. Пане Денисе, а скажите, будь ласка, які види взагалі шахрайства такого, коли ошукують стареньких людей, бувають? Ну, є шахрайство з банківськими картками, коли телефонують, намагаються дізнатися пін-код та інші дані з картки. Це, по-перше, потрібно розуміти, що не треба називати конфіденціальні дані. Все, що потрібно, навіть банківські установи не питають пін-код. І це люди повинні знати. Тому таку розмову просто припиняйте, та і все. По-друге, є люди, які, шахраї, які приходять, пропонуючи безкоштовно встановити якесь обладнання, чи там вікна, чи якісь лічильники. Також такого не можна допускати, якщо безкоштовно, то це вже 100% шахрай. Такого не допускаємо взагалі в житлове приміщення. Є окрема категорія, які намагаються підсунути кошти, підроблені або сувенірні кошти за якусь послугу, або просто обмінюючи, кажуть, що вони виходять вже з обігу, і тому вони прийшли допомогти цій особі і обміняти на нові кошти, які будуть запускати. То тут потрібно знати, що тільки банківські установи мають право на обмін таких коштів і вилучення їх. Додому жодна організація не приносить і не обмінює грошові кошти. Ну, це більшості таких випадків, таких шахрайств. Зрозуміло. А чи можна якісь перепони поставити цим шахраям, пані Марина? Ну, перепонами може бути тільки собственна бдительність,
очень внимательно относиться. Не надо, бесплатного ничего не бывает. Нужно просто запомнить это, что никто не принесет и не сделает тебе то, что бесплатно стоит. Если только предложение, которое отличается от рыночной стоимости, значит, здесь явно что-то не то. И никто не ходит по домам, не пересчитывает пенсию и не добавляет, не меняет купюру, то это однозначно, это люди, которые хотят вас обмануть. Я хочу сказать, что всякие случаи бывают, конечно, с нашими клиентами, с пожилыми людьми. Бывают даже, что они сами забывают, куда положили кошелек, и вот тогда трагедия для человека. Мы неоднократно обращались в полицию по проблемам наших пожилых людей. И я должна поблагодарить за ту помощь и отзывчивость, которую всегда, особенно Вознесеновский район. Ну, це приємно чути, мабуть, пану Денису. Да? Пан Денисе, а ви як вважаєте, які перепони можна поставити цим шахраям? Ну, як я вже казав, це не допускати до приміщень, це не передавати конфіденційних даних, якщо це телефонні розмови. Якщо шахрай телефонує з приводу родича, такі також я забув згадати, то треба передзвонити саме родичу на його телефон, який у вас є в телефонній книзі, а не на той телефон, з якого телефонували. І якщо вже така сталася, яка ситуація, в якій ви не можете зрозуміти, як зробити, то краще зателефонуйте своїм дітям або тим людям, яким ви також довіряєте, і перепитайте, чи може бути така якась акція, чи можуть ходити такі працівники з послугами чи ні. А що робити, як, коли застосовується гіпноз? От є шахраї, які вважають, що вони можуть впливати гіпнотично на іншу особу. І таке стається врешті. От що про це можна сказати? Про такі випадки? Ну, випадки з гіпнозом, на моїй пам'яті, я взагалі не пам'ятаю, що були такі. Або люди не зверталися, або не були. Але раніше, я знаю, що дуже багато казали, що там деяка категорія населення у нас володіє гіпнозом. Але перше, що потрібно зробити, якщо ви особі не довіряєте, не спілкуйтесь взагалі. Підходить якась стороння особа, не хочете спілкуватися, розвернулись, пішли за своїми справами. Додому до вас прийшли, не відчиняйте двері. Все. Зрозуміло. Ну, це про перепони, а щодо профілактики, так? Хворобу краще профілактувати, ніж потім її лікувати. От які застосовуються заходи у підпорядкованому вам підрозділі, пані Марія? Марина, перепрошую. Учитывая то, що у нас пожилі люди на обслуживанні, старість, як ми знаємо, болезні, память становится хуже, поэтому мы периодически проводим занятия с социальными рабочими, напоминаем им, чтобы они всем своим подопечным, которых они обслуживают, они напомнили, что нужно быть бдительными и меньше доверять тем людям, которые предлагают тебе какие-то блага, какой-то сыр в мышеловке. Тобто фактично вы озброюєте людей, так? Да, да, да. А от у мене до пана поліціянта запитання. А як діяти в разі, коли ви стали жертвами таких от ошуканців? Ну, по-перше, якщо є змога зателефонувати одразу на лінію 102, то, звісно, зателефонувати. Потім, можливо, там до сусіда ще зайти і ще щось. Тобто, щоб, якщо ти не можеш швидко переміститися, скажімо, з приміщення, вибігти на вулицю, подивитися, в якому напрямку ці особи пішли, тому, можливо, хтось є більш молодий, який зможе це зробити і, ну, як мінімум, не затримає, а побачить, куди піде, або за ними піде в тому напрямку. А вже поліція тоді приїде і, звісно, що затримує цих осіб. А як щодо того, що люди переживають про те, що вони не можуть згадати, скільки було осіб, як вони виглядали, хто це були, чоловіки чи жінки, от що може в цьому сенсі зробити поліція? Ну, поліція, то, звісно, може зробити опитування інших, можливо, сусідів опитає, чи були якісь сторонні особи, оскільки, якщо такі шахраї заходять до квартир, то може бути таке, що вони вже зверталися до якихось інших квартир, але там їм не вдалося провернути ці махінації свої. Тому десь хтось, можливо, їх запам'ятав.
і може надати прикмети. Ну, я думаю, що ще дуже добрий профілактичний захід буде, якщо шахраї будуть знати, що, яке покарання їм за це буде. Скажіть, будь ласка, що за шахрайство відбувається? 850 гривень штрафу, або громадські роботи до 240 годин, або виправні роботи до 3 років, або обмеження волі до 3 років. Ну, а в тяжких випадках інших кваліфікацій там може бути аж до позбавлення волі до 12 років. Ну, це в залежності від того, перший раз це сталося у цього шахрая, чи вже система. І повторності, і збитки, які надані. Дякую вам за відповіді. Тим часом наша програма добігла кінця. І я вам ще раз дякую за те, що ви прийшли до нас і були з нами, і спілкувалися. Ми прощаємося з нашими телеглядачами. І я нагадую, що ми з вами невдовзі зустрінемося. Щодня о 19:20 у цій студії тема дня чекає на зустрічі з вами. На все добре!